Враховуючи той фактор, що пройшов минув перший квартал, ми вирішили, як зазвичай, десь у нас є добра традиція така звітувати про нашу діяльність. Розпочав звітувати керівник управління патрульної поліції в Закарпатській області зі змін в особовому складі у порівнянні з першим кварталом 2017 року. Також представив відомості про реагування на події, середній час прибуття та обслуговування. Як зазначив поліціянт, завдань для відпрацювання цього року побільшало, а це безпосередньо впливає на середній час прибуття та обслуговування подій. Особливу увагу приділили й дорожньо-транспортним пригодам на закарпатських дорогах. Це на сьогоднішній день найбільш актуальне питання, тому що враховуючи останні події, які траплялися, слава Богу, не на теренах Закарпаття, а на території держави, мається на увазі масштабна дорожньо-транспортна пригода з тяжкими наслідками в місті Кривому Розі. Тому це досить актуальне питання, і повсякденно ми його тримаємо на контролі і звертаємо на це увагу. Щодо статистичних даних ДТП, цього року їх не побільшило, але число потерпілих та смертей в аваріях зросло. Обгону декількох автомобілів не забезпечив безпеку дорожнього руху та скоїв зіткнення із транспортним засобом Toyota Camry та здійснив зіткнення з дерева. Після цього здійснив зіткнення з дерева. В результаті, ви бачите, двоє осіб загинуло. Також прозвітували про стан протидії злочинності, незаконного поводження зі зброєю та вибухівкою, наркозлочинністю, крадіжками, а також тілесними ушкодженнями. Говорив Юрій Марцинишин про проекти, які проводить управління патрульної поліції. Проект «Фідбек» – це зустріч у форматі питання-відповідь із громадянами. Працює і проект «Патрульні будні». Кожен бажаючий може подивитись відео, як проходять патрулювання та реальні виклики. Ми на вихідні, є попередня домовлена з парком Підзамче, з Боздорським парком, зараз з потеплінням або з покращенням погодних умов на вихідні дні, або на якісь масові заходи спільно з шкільним патрулем, дорослий або велопатруль. Патрулювати діти у поліцейській формі будуть зі справжніми патрульними. Як наголосив Юрій Марцинишин, така робота повинна дати хороший психологічний ефект. Всі нові проекти покликані змінити стереотипи, що склались про правоохоронні органи, та покращити співпрацю на рівні громадянин та поліцейських.